Россия запрещает нашим артистам выступать с концертами, наши молодцы не растерялись и начали покорять Европу. Вообще-то, наверное, первый случай за последнее время, когда наши звезды с уверенностью могут благодарить хоть за что-то Россию. Росія, давай до побачення. Від початку політичного протистояння між нашою та сусідньою державою чималій кількості українських артистів перекрили шлях до російської сцени, корпоративів і телеефірів. На що наші артисти ненадовго образилися, а потім зметикували, махнули росіянам на прощання рукою і подалися на заробітки до Європи та США. Дуже довго. Они были подсажены, опять же, на наркотическую иглу русского музыкального рынка. Не только там каких-то попсовых там, но и, в общем-то, вполне себе такие рокеры, и как бы статусные артисты, и Океан Эльзы, и скрипка своего и так далее, бумбокс и так далее. Все ездили в Россию для того, чтобы зарабатывать там деньги. И это, конечно же, людей очень сильно расхолаживало. То есть, ну, как бы ощущение было такое, что всегда, сколько нужно денег, мы из России привезем. Дивіться у шоуманії. Які шанси в українських зірок прославитися на весь світ? Хто з-поміж наших артистів обходиться Європі найдорожче? І чому деякі українські знаменитості потайки їздять до Росії та підписуються загадковими іменами? Попри те, що через воєнні події у нашій країні більшість жителів планети вперше дізналися, що Україна не десь у джунглях, а просто у них під боком, наші артисти досі залишаються для світового слухача терра інкогніта. Тому виступи українських співочих заробітчан збирають поки що лише вихідців з СНД. Нещодавно після таких гастролей у США повернувся епатажний Кузьма Скрябін зі своїм колективом, де вони відсвяткували 25-ліття. Журналісти видання «Вісті» пишуть, за виступ Андрій Кузьменко із хлопцями попросили 7 тисяч зелених. Хоча ще рік тому гонорари Кузьми були на 2 тисячі меншими. При цьому, твердить решта ЗМІ, більшість заробленого музиканти мають намір віддати постраждалим під час воєнних дій українцям. Як то кажуть, респект і уважуха, Кузьмо. Мені масу задоволення приносить то, чим я займаюся. Особливо, коли ти приходиш, знаєш, я там стадіон піднімає руки і починає за тобою отако. Та якщо Кузьма лише починає борознити терени далекої Америки, то три кити українського шоу-бізнесу – гурти «Океан Ельзи», «Бумбокс» та «ВВ» – їздять до США та Європи як до себе додому. Адже у Росію віднедавна їм зась. Нас не запрошують. Пускати, може, і пускають, але можна приїхати, ну, погуляти по Червоній площі і повернутися, але не запрошують. Більш того, навряд чи ти можеш пояснити це отак в два слова. Причому два останні гурти заробляють за кордоном по десятці, а от Вакарчуку та його хлопцям не шкодують платити від 25 до 30 тисяч доларів. Як пояснив концертний директор бумбоксів Борис Гінжук, такої популярності артисти досягли завдяки соцмережам, де у них більше 200 тисяч дописувачів по всьому світі. Може подякувати Твіттеру, Фейсбуку та Інстаграму і найвідоміший стицамен Іван Дор. Завдяки фанатам у мережах його кличуть виступати у найкращих нічних клубах світу і при цьому готові платити по 30 тисяч баксів. Трішки не дотягує до Вакарчука та Дорна сердючка, ціна якої 20-25 тисяч доларів. А віднедавна націлилася на наших топових артистів у Прибалтика. Я тільки що приїхав з музикальної конференції в Вільнюсі. Колеги із Литви і Латвії говорили о том, що раніше в этих балтійських странах українські артисти вообще не були известны, вони там вообще никогда не выступали. А сейчас, пожалуйста, будет осенью большой тур «Океана Эльзы». Приглашають туди і других українських артистів. Ці ж артисти, котрих Європа поки що не так охоче поспішає кликати до себе, не знайшли іншого виходу, пишуть ЗМІ, ніж усе-таки податися до Росії. Не гребують московськими грошенятами, стверджує видання «Обозріватель». Світлана Лобода, Софія Ротару, Віра Брежнєва, гурт «Потап та Настя», гурт «Квест Пістолс», інтернет-зірка Валентин Стрикало і та ж таки Ані Лорак. А от зірочки меншого калібру, наприклад, гурти «Алоїс» та «Пурпур» лише таким чином і заробляють на хліб, просячи у росіян до 5 тисяч євро за виступ.
Однак, пам'ятаючи гіркий досвід концерту Ані Лорак в одному з одеських нічних клубів та ситуацію навколо скасування київського виступу Потапа та Насті, артисти, котрі їдуть до Росії, старанно конспіруються. На сайті жодного з них немає афіш про гастролі на чужині. На російських же концертних сайтах подекуди розміщені оголошення лише з фотографією українського музиканта та особливим підписом. Зокрема, Лободу підписують як екс-Віагру, Ротару як народну артистку СРСР, а Квест Пістолс узагалі як російський гурт. За свій виступ, до речі, екстравагантні хлопці просять не більше, не менше 15 тисяч євро. Естрадні виконавці – це не є ті люди, які ідейні, політично, там, ну, якийсь зразок, взірець, і, я не знаю, моралі і тому подібне. Тобто ці люди займаються просто бізнесом. Ясна річ, бізнес він завжди, він моралі особливо не має. Немає що тут говорити. Тож, поки одні зірки набивають кишені у Росії, інші не лише заробляють, але й популяризують Україну у решті світу.